Я вийшов по воду, слышу запах. Побіжав наверх, посмотрів, що такое. Горять п'ятий етаж, дихати невозможно. Саме цей чоловік помітив пожежу на п'ятому поверсі будинку, у якому проживає. У квартирі на той момент перебували двоє чоловіків. Вибратися самотужки з вогняної пастки вони навряд чи змогли б, бо горіти почало біля вхідних дверей. Самі рятувальники ледь дісталися до палаючої квартири. Пожежа виникла при вході, де була вишилка, там, наприклад, якийсь, може, був комодік. Загорілися вхідні двері, що дуже було складно нашим працівникам підбратися. Власників оселі вдалося врятувати, вони живі та неушкоджені і від госпіталізації відмовилися. Коли саме зайнялася квартира, невідомо, вогонь швидко розповсюдився по всій площі, горіли кімнати, кухня та ванна. Горіла тривалий час, тому що вогнем була охоплена значна частина квартири, висока температура, сильне задимлення. Тому, враховуючи те, що квартира на п'ятому поверсі, можливо, мешканці не одразу помітили. Що саме спричинило пожежу у цій квартирі, поки що невідомо. Не встановленою залишається і сума збитків, яку понесуть власники оселі. Вікторія Паламар для інформаційного випуску.